Зест мультивітамін. Тришарова форма, де вся денна норма. Знайди свій Зест. Ми гурт «Утон». Мене звати Іван, його звати Богдан. І ми прийшли показати, як це... А що показати? Показати, як звучать вулиці Києва. Правильно? Правильно. Все. Місто Київ. Зараз у нас крок до сцени, про яку ми мріяли, іграючи на вулицях столиці. Дуже довго. Вона вище. Вже один крок, і ми там. Страшно, але приємний страх. Але ми зараз вийдемо і такі свобідні музиканти. Кращі виступи київські очі. Ти бачиш все, все йде в хід, розумієте? Ми вже починаємо вилазити на сцену. Оля. Вже починаємо підспівувати. Оля, я просто прошу тебе. Давайте по дружбі. Ну, виступи мені, ну це мої люди, ну це ж очевидно. Ну я повернуся через секунду. Я повернуся через дві. Оля. Я запитаю, звідки ви і чому до сих пір ви тільки на відбірному конкурсі «Голос України» виступаєте, а не на великих клубах чи стадіонах? Звідки ви взялись на цю голову? Так, ну я з Донецьку. Так. А це Ігор Бак. Я з Київської області, місто Сквира. Ви група? Ви разом співаєте? Так. Ми вуличні музиканти. Ми грали і в мінус 10, і в мінус 15. В мінус 40? Ні, було мінус 10. Ми казали, завтра мінус 11, тепло, можна пограти. Типу такого. Можна одну ремарочку зробити, що ми на вулиці не граємо, а гуляємо. Да. Бо те, що ми робимо, це називається гулянка. Ми спочатку гуляли в переході, потім гуляли на вулиці. Ще ж є якісь закази, нам люди звонять. Лучше перелет, чем недолет. Прилети, лети, мой самолет. В поганий день можна заробити там 50,
в хороший день 800. Я вибачаюсь. Ну, в поганий день, давай так, що можна нічого не заробити, ще й заробити по хребту. Можна і так заробити, ну, так, звісно. Хочеться робити свою музику і виступати зі своєю музикою, а не виступати з коврами. Стати популярним, я вибачаюсь. Щоб йдуть люди по вулиці такі: «О, це ж ти, це ж ти». А сфоткатися можна? Я таке: «Звісно». І щоб там, не знаю, однокласники дивились такі: «Ого, він піднявся, звісно». От так от. Де ви співаєте? Парк Шевченка. Так. Контрактова. Гарно заробляєте, пацани. Андріївська церква. Андріївська церква. Сам український музикант. Клас. Я можу продовжити ряд. Стереоплаза, Палац спорту, Олімпійський. Madison Square Garden. Я вам скажу, тренери тут всім обіцяють золоті гори. Ну, дивіться, я не обіцяю золоті гори, я просто якби вас чув раніше, то я би незалежно від голосу запропонував би прийти до нас і спробувати щось продюсувати, тому що мені так подобається тембр, особливо скажіть, як ще раз вас звати. Мене? Так. Івен. О, Іван. Іван, а вас? Я Богдан. Богдан. Богдан і Іван. У Івана взагалі унікальний голос, а те, як ви співаєте разом, робить це в квадраті унікальним. У мене до вас питання. Бабкін чи Сан? Сан. Брюнетки чи блондинки? Та якось... Там же ну, не важливо, що ззовні, так? Ну, да? Важливо, молодець! Що... Окей. Гарна відповідь. Окей. Молодець. А чорне чи біле? Чорний. Чорний. Окей. Слава чи Оля? Я жартую, я жартую. Це якщо просто... про гибель, то ні Слава, ні Оля. Про ім'я? Ні Слава, ні Оля. Ні, клас, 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 клас. Клас. Ні Слава, ні Оля. Клас. Ой, хлопці, класи. Слухайте, ви трушні пацани. До вас повернулися два тренери. Надька, чого не повернулася, скажи? Я не повернулася, я одразу відчула, що це до Святослава, пробачте мені. Правда, я не брешу. Ви знаєте, коли я вас не бачив, що скільки вас на сцені, я відчував, що ви граєте на інструменті, і інструмент вам трохи заважав співати. Ми хотіли б відчути саме голос і побачити вас без інструменту і в різних варіантах. А це я вас навчу. Так, і хотілося, щоб ви, хлопці, подумали. Знаєте, до вас повернулися два тренери, Оля і Слава. Ви дуже круті, ви дуже трушні, ви прикольні, ви персонажі. Хлопці, вирішуйте пацани, самі. Вирішуйте самі. Але я дуже запрошую вас до себе в команду. Секунду. Що да. Ви ще підуть думати, це круто. Манетку дать вам? Ні Слава, ні Оля, така не знахід. Ми нічого особо не рішили. Вони просто поговорили, що будуть давай робити вечір. До Олі. Ні, вони просто вибрали, яке пиво пить. Так чекай, ні, ну що, ми подумали. Світло чи темно? Дійсно, що Святослав вибрав перший, і він хотів. По очам було видно. І ми хочемо. Слышно. Тому, да, ми хочемо до Святослава. Дякую. Дякуємо дуже, молодці. Олі. Молодці! По-перше, я дуже щасливий. You made my day. А по-друге, скажіть, а свої пісні ви пишете? О, ну це... Свої пісні пишемо? Це вже бінго. Дуже гарно. Якщо що... Це вже бінго. Це вже... Як це? Як там у вас в шоу-бізнесі? Full House? Ой, ми не розбираємо. Це в покері, Слава. Ну, а так все правильно. Ну, хлопці, це ви в голосі країни. Дуже вам дякую всім. Хлопці! Клас! Якби я вперше почув цю пісню в виконанні не моїх товаришів з п'ятниці, а в вашому виконанні, я б закохався в цю пісню не менше, а може навіть більше. Дякую. Я вам бажаю успіху, чекаю вас після програми трошки дякую. Поговорити. Після... До зустрічі! Ти знаєш, і цей раз ти реально боровся. Ну, тому, ти ж просто боровся. Ну, тому, я вже що навіть відчув... не знала, що робити. Давай дружити. Неймовірні вокалісти з різних куточків України та світу. Справжні самородки та скарби нації. Ти побачиш їх ексклюзивно на 1+1. Так звучить твоя країна. Почуй її справжній голос. Ексклюзивно в ефірі каналу 1+1 та на Київстар ТБ.